без зайвих очей. Радники лідерів нормандської четвірки закрилися від журналістів в Єлисейському палаці і говорили кілька годин. Чи є результат? Про всяк випадок, Україна прискореними темпами відгороджується від Білорусі колючим дротом. Наскільки ефективне таке укріплення? Це змінить світ. Байден вийшов до преси і розповів, що чекає на Росію у разі вторгнення в Україну. Як вже відреагувала російська економіка? Час бустера. Наскільки зміцнює імунний захист третя доза вакцини? Чи не посилюються разом із цим побічні ефекти? Та який препарат кращий? Невловимий Кулібін. У Миколаївській багатоповерхівці чоловік підключив газову трубу до водопровідної і зник. Як його шукали і чи заплатить він за ремонт? Вітаю, у Києві 20, а в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Єлисейський палац – місце, до якого сьогодні без перебільшення прикута увага усієї Європи. Зустріч нормандської четвірки на рівні радників – Україна, Росія, Німеччина, Франція. Від нас за столом переговорів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І головна тема – це війна на Сході, загроза вторгнення, скупчення військ на кордонах і Мінські угоди. Але насамперед сьогоднішня зустріч – це підготовка до зустрічі на рівні президентів. Востаннє, я нагадаю, вони збиралися ще у грудні 19. Тож, про що вдалося домовитися, про результати паризьких перемов, нам розкаже Олена Абрамович. Без телекамери і будь-якого доступу до Єлисейського палацу для журналістів. Нормандська зустріч розпочалась о півдні. І доки політичні радники з України, Росії, Франції та Німеччини шукали спільні рішення, світовими інформаційними агентствами ширились відео військової техніки. Навчання російських кораблів у Баренцевому морі. Корабель бою походу приготують. І в Чорному, поблизу Криму. А ще винищувачів Су-35, які Москва перекидає для тренувань до Білорусі. Демонстрував військову міць і Захід. Данія показала свої військові судна, які привела в бойову готовність. А Фінляндія – екстрені навчання військових у Гельсінкі, про які оголосила напередодні. Водночас у європейських столицях вирішили ще раз нагадати, що підтримують Україну і готові запровадити санкції проти Росії. У Берліні виступили міністри закордонних справ Німеччини та Нідерландів, у Парижі – очільник МЗС Франції, в Мадриді – іспанський прем'єр. Важливо донести до Росії повідомлення, що будь-який акт військового втручання матиме серйозні наслідки для її економіки через санкції ЄС. Нашою спільною метою в цьому конфлікті залишається захист суверенітету і територіальної цілісності України. Без жодних «якщо» і «але». Будь-яка подальша агресія Росії проти України матиме серйозні наслідки – політичні, стратегічні, економічні та фінансові. Засідання нормандської четвірки затяглося на години довше, ніж планували. Російська делегація приїхала на зустріч з очікуваннями, до яких у Києві досі були не готові. Визначити дату, коли Україна проведе переговори з бойовиками про особливий статус Донбасу. Про такий порядок денний повідомляли джерела з Єлисейського палацу. Якими б не були вимоги Москви, сам факт проведення зустрічі Київ, Париж і Берлін назвали перемогою. Нарешті вдалося розблокувати цей формат, і це потужний сигнал готовності сторін до мирного врегулювання. Сподіваюсь на конструктивний діалог в інтересах України. Чи досягнуть сторони будь-яких домовленостей, чи будуть вони потім їх виконувати – питання. Та яким би не був результат, Франція та Німеччина налаштовані підтримувати нормандський формат у дії. Ви маєте рацію, коли кажете, що результати нормандських перемов не відповідають очікуванням, які Франція і Німеччина на них покладають. Однак відмовитися від цього формату означало б визнати, що політичне рішення більше неможливе. Тому вважаю, що для нас важливо невтомно працювати над цими переговорами. Наступним етапом має стати розмова французького президента з Володимиром Путіним. Еммануель Макрон напередодні повідомив, що планує зателефонувати Путінові в п'ятницю, щоб отримати роз'яснення щодо намірів Росії. І висловив сподівання, що така розмова приведе, цитую, до вимогливого діалогу. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
І це наче паралельні реальності. 3000 кілометрів від Парижа – український Донбас. Окопи, постріли, провокації та постійна напруженість. Наш Руслан Сміщук побував на позиціях неподалік легендарного ДАПу і його репортаж далі. Бачу аеропорт, взльотну лінію. На даний момент нікого не видно. Буває рідко дуже чуть якийсь гул техніки, буквально там пару хвилин. Ось він, легендарний Донецький аеропорт на горизонті. За цим бетонним парканом уже починається контрольована ворогом територія. Зараз тут тихо. За годину до нашого приїзду противник обстрілював сусідню позицію. Періодично противник веде вогонь. Тобто ціленаправлено, спрямовано. Вони знають, куди стріляють і знають, що вони роблять. Коли ворожий вогонь стає небезпечним, армійці наполегливо відповідають. Коли небезпеки немає, наша зброя мовчить. Дотримуємося тиші, каже Максим, навіть коли бачимо супротивника в приціл. Так, зранку спостерігав за ворожими піхотинцями, але ті не стріляли, тому і залишилися живими. Сьогодні двоє входили, просто йшли вздовж забору. Ми бачимо щось, матрячку нашу. Але не стріляєте в такому разі? Ні. Але напруженіша ситуація тут на передовій не в окопах, а в інформаційному просторі. По-перше, зараз на військових позиціях щодня працюють іноземні репортери. А це, ймовірно, впливає на бойові дії. Працюють іноземні ЗМІ. Приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів, Америки. І, напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. І зрозуміло, не віддає наказу відкривати вогонь, чекаючи, коли журналісти залишать розташування. А загалом тут триває вже звична позиційна війна. Доки на Східному фронті, як то кажуть, без суттєвих змін, ворог через свої пропагандистські ресурси почав кампанію по залякуванню населення, що проживає на окупованих територіях. У соціальних мережах поширюють ось такі повідомлення про неминучий наступ української армії, а в пропагандистських роликах нагнітають напруженість мілітарним відео. Нам поступило розвіддане про те, що Україна готовить спецгрупи, їх 6 штук. Непосредственно займаються ними спеціалісти, як інструктора, англічани. План, який на даний момент нам відомий, в чому він заключається? Это провести диверсии на социальных объектах. Словом, и залякують, и мотивують, як уміють. Із Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. На 3 позиції у світовому рейтингу піднялася українська армія. В оновленому списку Збройних сил Україна посіла 22-ге місце зі 140. Наше військо перевершує армії всіх країн-сусідів, окрім Росії. Вона у світовому рейтингу 2-га і поступається лише Сполученим Штатам. В Європі найпотужніша армія у Франції, далі Великобританія, Україна 6-та. Рейтинг оцінює країни за півсотнею показників, зокрема чисельність армії, кількість зброї і військової техніки. Замість зброї Німеччина надасть Україні 5000 касок. Про це повідомили міністр оборони Крістини Ламбрехт. Берлін і далі заявляє, що не відправлятиме Києву летальної зброї. Натомість підтримує нас іншими засобами. Крім касок, це ще й польовий шпиталь. Сусідня Чехія геть іншої думки. Тамтешній уряд схвалив надання Україні боєприпасів. Це 4000 артснарядів. І цей вантаж відправлять щойно. Отримують підтвердження, що український уряд готовий його прийняти. Відгородитися колючим дротом від Білорусі, на рубежі прикордонники будують паркан і облаштовують зони, де раніше не було жодних загорож. Наскільки ефективний такий захист? І головне, від кого збираємося так захищатися? Все бачила Сніжана Сидорук. Це міжнародний пункт пропуску Дольськ на Волині, за якихось кілька десятків метрів Білорусь. Зараз ми знаходимося безпосередньо на державному кордоні, можемо побачити сусіднє село Калєно Республіки Білорусь. Через цей перехід ніхто не їздить уже 3 місяці. Білоруси затіяли в себе реконструкцію. І поки сусіди ремонтують, наші будують. Забетонували стовпчики бетонні, Вдягнули на них колючу проволоку, яка називається його «ЗА». Зараз протягуємо дріт, щоб закріпити.
Навіть таке доволі примітивне загородження, запевняють прикордонники, може затримати порушника, бо перелізти через нього непомітно майже неможливо. Чим більше вона буде в ній пробувати з неї вилізти, тим більше вона в неї заплутається. Вона дуже врізається і це буде поранити може дуже сильно. На ділянці нашої відповідальності вдалося встановити вже половину, якщо дивитися в той бік. Не можна виграти час, так як на підрозділі знаходяться резерви, знаходяться військовослужбовці. Так від Білорусі відгородилися Польща і Литва, тепер це робить і Україна. Адже поведінка сусідів стає щораз непередбачуванішою, але у прикордонних селах паніки немає. Ну хто його знає, що їм в голові? Ніхто ж не знає, що буде завтра. Укріплювати кордон українських силовиків змусила міграційна криза. Внимание, внимание! Ви нарушаєте государственную границу. Проти вас буде применена сила в соответствии с законодательством України. Через ймовірні загрози торік у 5 областях, які межують із Білоруссю, провели масштабні навчання зі стримання нелегалів. Тепер взялися за інженерне облаштування рубежу. Наразі ситуація на кордоні з Республікою Білорусь контрольована. Будь-яких загострень її ми не спостерігаємо з боку Республіки Білорусь. На даний час тривають активні заходи з інженерного облаштування. На зміцнення рубежів держава виділила понад 20 мільйонів гривень. Волинська ділянка кордону з Білоруссю завдовжки понад 200 кілометрів. Скільки вже облаштували, тримають у таємниці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Найважливіший лист Сполучені Штати передали Росії письмову відповідь на її вимоги щодо так званих гарантій безпеки. Два документи, один від США, інший від НАТО, американський посол Джон Саліван приніс в МЗС Російської Федерації особисто. А перед тим Джо Байден пригрозив Москві санкціями. Американський президент заявляє, що якщо Росія таки наважиться на вторгнення, наслідки будуть неминучі і їх відчує весь світ. Держдеп попередив і Білорусь, якщо напад станеться з її території. Дмитро Онопченко зібрав усі гучні заяви, що лунають зараз у Вашингтоні. Більшість заяв щодо України зараз робить держсекретар Блінкен. Тому і від президента Байдена давно вже чекали, що і він висловить свою позицію. Це сталося. Для глави держави організували підхід до журналістів. І Байден заявляє, особисто попередив Росію про санкції. Я чітко дав зрозуміти президенту Путіну, якщо він вторгнеться в Україну, це матиме найсерйозніші наслідки, включно зі значними економічними санкціями. А ще я відчуваю себе зобов'язаним посилити нашу присутність, присутність НАТО на Східному фронті, у Польщі, у Румунії і так далі. Відповідаючи на пряме запитання репортера, Байден також сказав, що розмірковує над запровадженням санкцій особисто проти Володимира Путіна. Що стосується передислокації військ, то заявив, в Україні американських підрозділів не буде. Водночас каже, вторгнення, якщо воно станеться, зачепить увесь світ. Це матиме величезні наслідки для всього світу. Це було б найбільше, якщо б він задіяв усі ці сили, це було б найбільше вторгнення з часів Другої світової війни. Це змінило б світ. У Держдепартаменті заявляють, наслідки вже відчуваються. І економіка Росії вже має проблеми, навіть через можливість вторгнення. За даними американських ЗМІ, найбагатші бізнесмени Росії вже втратили, тільки вдумайтеся, 28 мільярдів доларів через падіння фондових індексів. Такі цифри, зокрема, наводить Forbes. А речник відомства NetPrice говорить і про інший вимір проблеми. Російський рубль нещодавно впав до найнижчої позначки за понад рік порівняно з доларом. Російський фондовий ринок опустився до найнижчого рівня за рік. І те, що бачать зараз, у жодне порівняння не йде з тим, що чекає на Російську Федерацію, на російську економіку в разі, якщо вторгнення відбудеться. Держдеп також попереджає Білорусь про те, що наслідки, зокрема економічні санкції, не тільки американські, а й європейські, можуть бути і для неї. Останніми днями ми також дали зрозуміти Білорусі таке, якщо вона дозволить використати свою територію для нападу на Україну, то зіткнеться зі швидкою і рішучою відповіддю Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів. Ну а подальший розвиток подій президент Байден порівняв, я процитую, із гаданням на кавовій гущі, маючи на увазі, що передбачити, що станеться, практично неможливо. Водночас, і на цьому щодня наголошують, і в Держдепі, і тут, у Білому домі, Вашингтон робить все можливе, аби найгіршого не трапилося. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Як захистити Україну, обговорювали також заступниця держсекретаря США Венді Шерман та колишня президентка Естонії Керсті Кальюланд. Це була онлайн-дискусія. Віртуальну платформу організував фонд Віктора Пінчука у партнерстві з Ялтинською європейською стратегією. Я нагадаю, що форум ЄС щороку збирає разом світових лідерів у сфері політики та бізнесу для обговорення майбутнього України. Where larger countries can bully. Великі країни не можуть залякувати і цькувати менші, змушуючи їх діяти проти власних інтересів, ігноруючи волевиявлення їхнього народу. Сполучені Штати стоять пліч-опліч з українцями і захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Верховна Рада збирається на карантин. Свою роботу народні обранці вирішили перервати через масові захворювання на коронавірус. Ковід косить і співробітників апарату, на лікарняному їх вже майже півсотні. Як планують працювати та як відреагували на вчорашні сутички ФОПів із правоохоронцями, нам розповість Яна Танчак. Не так масштабно, як напередодні, але теж чимало. ФОПи слово стримали і таки вийшли під стіни парламенту на безстрокову акцію. У нас немає іншого виходу. Все те, що роблять, вони роблять для знищення малого середнього бізнесу. І закони ті, які вони подають як своє досягнення для поліпшення економіки, воно знищують конкурентів. Оці нас, маленьких та середніх підприємців. Вчора влада проігнорувала наші требування. Ми об'явили безстроковий. Далі будемо стояти під Верховною Радою, поки нас не почують. Тим часом у Верховній Раді тільки розмов про те, що ж робити з підприємцями, особливо після вчорашніх сутичок. Вчора відбулась прикра подія, я би сказав, ганебна подія під стінами Верховної Ради. З тієї сторони на вулиці стояли не тітушки, стояли прості громадяни України, стояли ФОПи, платники податків, ті люди, які утримують нас з вами, які утримують правоохоронні органи. Колеги, вчора все закінчилось трагічно. У них немає ніяких політичних лозунгів, вони борються за свій бізнес. Тому що абсолютно понятна математика. Якщо людину, у якого небольшой доход, треба купити касовий апарат за 20 тисяч гривень, наняти на роботу бухгалтера, то, звісно, з небольшим доходом він собі це дозволити не може. І тому вийшли люди, в яких просто втрачають свої гроші, втрачають свою робочу роботу. Але в монобільшості думка інша. Ставити взагалі питання в європейській країні, чи сплачувати податки, чи не сплачувати, чи вести облік елементарний операцій, чи не вести облік операцій, ну це якась шизофренія, вибачте, будь ласка. Бо одночасно ми вимагаємо дороги рівні, і правопорядок, і виплату пенсій. Рішення таки знайшли. ФОПівцям підуть на поступки. До кінця дня буде поданий відповідний законопроект, по якому до кінця цього року не будуть сплачувати штрафи особи, які не встановили РРО, за умови, що вони встановлять. Самим же порядком денним нардепи незадоволені. Мовляв, законопроекти, за які пропонують голосувати, взагалі не відповідають нагальним потребам українців. Ні тобі документів щодо посилення обороноздатності, ні щодо боротьби з коронавірусом. Замість цього – про бджільництво, батьківство та антидопінг. 3 місяці, як увесь білий світ б'є на сполох щодо накопичення військ на кордонах України з боку Московії. 3 місяці весь світ думає, як допомогти Україні збільшити обороноздатність, надсилаючи зброю, проводячи консолідацію міжнародної солідарності, роблять всі, крім української влади. Але чи знайдуться голоси, якщо навіть ці питання поставлять на розгляд? Бо зала другий день напівпорожня. Нардепи масово хворіють на ковід і тому планують змінити свій графік. Зараз розглядається можливість наступний пленарний тиждень або, можливо, 2 пленарних тижні робити роботу в комітетах, прийти відкрити сесію, відпрацювати декілька законів, які критичні для оборони та питання по ФОПам, і потім піти депутатам працювати в комітетах. Як працюватимуть нардепи, вирішать завтра. Яна Танчак, Анна Каменєва, Василь Богайчик, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер.
Перші пігулки проти коронавірусу Мінохорони здоров'я зареєструвало для екстреного застосування таблетки молнупіравір. Ці ліки запобігають розмноженню вірусу. Утім, найефективнішим способом захиститися від тяжкого перебігу хвороби є вакцинація. Дедалі більше досліджень доводять, що 3 дози краще, ніж 2. Яку вакцину вибрати для бустерного уколу, нам розкаже Даніл Снісар. Час вакцинуватися знову. Курси з 2 щеплень від коронавірусу хоча й підвищує імунітет, проте ненадовго. І з плином часу, а тим паче появою нових штамів, організму стає важче протистояти вірусу. Було, на жаль, виявлено, що імунність за півроку трохи просідає. І люди отримують реальні шанси на повторну інфекцію. На жаль, ці шанси для омікрона зросли в десятки разів. Ревакцинація наразі єдиний визнаний медичною спільнотою ефективний спосіб убезпечити себе від ускладнень нових штамів коронавірусу, кажуть лікарі. Ця бустерна доза потрібна для посилення імунітету, той, який люди вже отримали після вакцинації 2 дозами. Про ефективність бустерної дози свідчать і останні дослідження, проведені інститутом Френсіса Крику у Великій Британії. Його результати оприлюднили в авторитетному медичному виданні The Lancet. Згідно з ними, введення 3-го компонента щеплення від коронавірусу під час ревакцинації здатне захистити від штаму Омікрон. Результати наших досліджень підтверджують необхідність вакцинації 3 дозами проти COVID-19. Термінові загальносвітові дії з проведення 3-разової імунізації можуть зміцнити імунітет проти наявних штамів, зокрема й омікрону, і допоможуть запобігти появі нових мутацій. Можна для бустеру використовувати будь-яку вакцину, яка наявна, там, де людина проживає. Ну, коли ми кажемо, от якщо є вибір, то от МРНК вакцинам потрібно надавати перевагу. З одного боку, через те, що вони мають найбільшу ефективність, а з іншого боку, якщо людина раніше була щеплена іншою вакциною, там чи векторною вакциною, чи цільноклітинною вакциною, це от така змішана схема також буде непогано. Вакцини МРНК – препарати, які змушують організм самостійно виробляти антитіла до вірусу. В Україні на сьогодні їх 2 – це Moderna і Pfizer. Експерти з питань імунопрофілактики рекомендують їх для бустерної дози, незалежно від того, якою вакциною людина вже щеплювалася. Та це лише рекомендація. Ревакцинуватися можна будь-якою з наявних в Україні вакцин. Це і AstraZeneca, і CoronaVac. Загалом в Україні на складах сьогодні понад 11 мільйонів доз. Записатися на вакцинацію дуже просто – через сімейного лікаря або ж на сайті чи у мобільному додатку Healthy. Система запропонує адреси найближчих пунктів вакцинації, а також інформацію про наявну там вакцину. Її, як і час проведення процедури, можна обрати самостійно. Процедура не відрізняється від попередніх. У пункті щеплення необхідно заповнити інформаційну анкету, далі розмова з лікарем. Він порадить, яку вакцину краще обрати як бустерну, а також розповість про ймовірні побічні ефекти. Комбінація точно не спричинить нічого гіршого. Були більш побоювання, чи 3-я доза після 2 таких самих, чи вона не буде давати збільшеної кількості побічних ефектів. Нібито, згідно з звітом, ми не бачимо, щоб побічних ефектів збільшилося на 3-ю дозу порівняно з 2-ю. Згенерувати новий COVID-сертифікат можна буде у дії вже у найближчі кілька тижнів. Діятиме він 270 діб. Незабаром за бустерне щеплення можна буде отримати й додаткові 500 гривень єПідтримки. Даніил Снісар, Олег Невідомський, Василь Синіцин. Подробиці. Телеканал «Інтер». Вакцинальною 1000 розрахуються за комуналку. В уряді планують розширити програму виплат єПідтримка. Щеплені українці зможуть використати ці гроші на оплату освітніх і комунальних послуг. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Збільшити планують і список тих, хто зможе скористатися такою послугою. Йдеться про підлітків. А заявки свої на отримання 1000 за імунізацію подали майже 8 мільйонів громадян. І більше як 1,5 мільярда гривень вже витратили. Цілий будинок залишився без газу у Миколаєві, а все через чоловіка, який самотужки вирішив замінити газову колонку. Впоратися не зміг і з переляку втік. Чи розшукали його вдячні сусіди і коли виправлять цю помилку, розпитала Марина Михайловська. Протікає труба – це ж ніяк не дивина для українського житлово-комунального господарства. Але ж ця труба газова. В общем, весь дом сидить без
газу. І так уже п'ятий день. 60 квартир без газу. А це означає, не працюють газові колонки та плити. Просила у людей плитку і искала, тому що не могла вийти купити собі нову. От кип'ятильник. Ну, а воду нагріваю, чуть-чуть налив, помив, холодний сполоснув. Не умиться, вода холодна сильно. От елементарно мені ребенку мити. Ніяк. Ну, там до родителів ми їздимо, купаємося, все. А ви не в усьому сусід, розповідають мешканці. Квартиру придбав нещодавно, півроку робив ремонт. А кілька днів тому вирішив поміняти газову колонку. Перепутали кран і газовий кран, тобто труби з водопроводним. І набралась вода. Води достатньо багато, тому що вона дійшла до землі, а він змився. Чому знехтував послугами фахівців, намагаємося дізнатися у власника квартири. Не відчиняють. Версію мешканців багатоповерхівки підтвердили і в Миколаївгазі. Аварійну ситуацію бригада усунула, але газ відімкнули в усьому будинку. Винуватець має оплатити ремонтні роботи. Усі відновлювальні роботи – це і осушка системи, і перевірка всіх газових приладів на працездатність, і повірка лічильників, і, можливо, навіть їх заміна, якщо вони вже не придатні до подальшої експлуатації. Всі ці фінансові витрати лягають на порушника винуватця цієї ситуації. У керуючій компанії запевнили, готові допомогти своїм абонентам у разі, якщо винуватець проблеми не з'явиться. Якщо вони приймуть таке рішення і готові будуть оплатити це зі статті «Текущий ремонт», яка у них є накопительна за інші услуги, да, вони роблять нам общее заявлення, вони його підписують за владельця, і ми допомагаємо їм в цьому випадку, ми оплачуємо дійсно текущий ремонт на відновлення, на підключення. Тим часом власника квартири знайшли. Експлуатаційна служба вже перевірила систему, і тепер, аби подати газ на будинок, потрібен щонайменше тиждень. Вода в трубах перетворилася на лід, і очистити їх дуже складно. Випадки, коли люди самовільно втручаються в роботу газового обладнання, все частішують. Лише за минулий рік таких в Миколаєві було 10. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Державним регулюванням по інфляції у намаганні стримати ціни на продукти український уряд обмежив торговельні націнки на так звані соціальні харчі. Але виробники заявляють, їхня вартість все одно зростатиме. До чого ж нам готуватися і чи дійсно цю ситуацію можна вирішити регулюванням? З'ясувала Ірина Розова. Вони зростають у геометричній прогресії. Швидше за зарплати, економіку, ціни на харчі. Хліб, гречка, цукор, макарони, олія і яйця. Продуктовий кошик українців за рік здорожчав майже вдвічі. Аби стримати ціни, уряд запровадив державне регулювання. І відтепер стежитиме за націнкою. До кінця карантину вона має бути не вищою, ніж 10%. Ця постанова ухвалена є лише дуже тимчасовим заходом, який насправді не призведе до здешевлення цих продуктів. Бо торговельна надбавка – не головна причина того, що ціни йдуть угору, кажуть експерти. Уряд такою логікою керувався, що продукти на полицях магазинів треба обмежити торгову націнку магазина, і тоді цей продукт буде дешевшим для споживача. Але ж насправді, якщо розібратися, то стане зрозуміло, що основним чинником, який призводить до зростання ціни, є вартість енергоносіїв, комунальних платежів, зростання заробітної плати, ну, зокрема, мінімальної заробітної плати. Ну, тобто є певні проблеми з енергоносіями. Зокрема, вартість газу, яка мало не зупинила хлібопекарну галузь на початку опалювального сезону. Газ в собівартості буханця хліба займає, ну, давайте в цифрах, якщо рік тому займав 50 копійок, то з новими цінами на газ це вже було 4,50. Якщо із газом проблему наразі вирішили, уряд дозволив закупити пекарям пальне за пільговою ціною, то вартість інших складових – борошна, цукру та енергоносіїв – стримати не вдасться. Все зростає, зростають основні складові собівартості. Основна – це у нас борошно, тому що фактично ми на ціну на зерно не формуємо,
це формує лондонська, чикажська, світові біржі. І сьогодні виробник зерна орієнтується на ціну в порту. Тож найближчим часом хліб подорожчає ще на 20%. Вихід із цієї ситуації експерти бачать не в регулюванні цін, а в адресній допомозі тим, хто цього потребує. Якщо ми регулюємо ціни якось, стримуємо, прибираємо податки, ми допомагаємо і бідним, і багатим. А от коли ми адресно допомагаємо, то ми гроші платників податків саме адресно використовуємо, тільки на допомогу бідним. І так, власне, є правильно. Наприклад, в Америці. Там, якщо людина має нижче певного доходу, то вона отримує спеціальну платіжну картку, і на цю спеціальну платіжну картку гроші, за які вона може купити недорогі продукти харчування у спеціалізованих сертифікованих магазинах. Яким держава компенсовує оцю різницю? Американську ідею вже взяли на озброєння на Банковій. Про продовольчі картки для українців заговорили на початку січня. Щоправда, на яку суму вони будуть та коли їх видаватимуть, в Офісі президента ще не вирішили. Ірина Розова, Олена Логінова, Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер. Стандартне втручання. Як захистити підприємців від тиску силовиків, придумали в Офісі Генпрокурора. Його очільниця Ірина Венедіктова та бізнес-омбудсмен Роман Ващук презентували стандарти оцінювання роботи прокурорів із бізнесом. За словами Венедіктової, порушники цього кодексу за рейдерство чи тиск на підприємців можуть поплатитися не лише роботою, а й свободою. Ми вичищаємо свої ряди кожного тижня, і в нас багато кримінальних справ на наших вже експрацівників, але ж ми їх вишукуємо. В нас зараз дуже гідна заробітна плата, і ця гідна заробітна плата дозволяє прокурору бути незалежним. Тепер нам треба вчити прокурорів, що прокурор – це в першу чергу захисник публічного інтересу, а гідна робота, правильна робота бізнесу – це перший публічний інтерес держави. Вже завтра в Великій Британії скасують більшість карантинних обмежень. Маски і ковід-сертифікати стануть непотрібними. Таке рішення уряд ухвалив у розпал скандалу довкола прем'єра, який сьогодні ще більше загострився. Скотланд-Ярд візьметься за розслідування вечірок у резиденції Бориса Джонсона. Чим це може для нього обернутися, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Усміхнений прем'єр зі святковим тортом. Ця світлина на передовицях більшості британських газет. Але день народження Бориса Джонсона в червні, і приємних побажань на цих шпальтах він не знайде. Журналісти довідалися про ще одну вечірку в офіційній резиденції на Даунінг-стріт. 2020 рік, розпал локдауну. Британцям заборонено ходити в гості, а до прем'єра в офіс одночасно прийшли з вітаннями 30 людей. Більшість людей вважатимуть, що вечірка – це організована подія, а не зібрання в офісі чи чийсь день народження. З людьми, з якими вони завжди працюють, коли просто хтось каже, що це день народження і ось вам торт. Але всі факти встановить внутрішнє розслідування. Урядова комісія перевіряє, чи порушили посадовці карантинні обмеження. І не лише в день народження прем'єра, а ще з десяток разів. Утім, скандал сягнув таких масштабів, що довелося втрутитися поліції. Я розумію глибоке громадське занепокоєння щодо звинувачень, які ми бачили в пресі останні кілька тижнів. Більшість людей поводилися відповідально під час пандемії. Зазвичай ми не беремося за розслідування імовірних порушень, коли вже минуло багато часу. Але якщо бачимо серйозні порушення, то робимо винятки. Втручання Скотланд-Ярду – це ще один удар по репутації прем'єра. До в'язниці за гулянки він не потрапить, але дуже ймовірно, що штраф йому таки доведеться сплатити. І тут уже важлива не сума, а сам факт порушення власноруч встановлених правил. Спочатку він говорив, що не буде взагалі ніяких вечірок, і всіх правил було дотримано. Потім казав, о, так, були вечірки, я щойно про них дізнався і розлючений. Потім з'явилися докази, що він сам був на одній із вечірок. Він пояснив це тим, що не усвідомлював, що це була вечірка. Я не думаю, що він говорив правду, а будь-який прем'єр-міністр, який вводить парламент в оману, мусить піти у відставку. Сам прем'єр залишати офіс на Даунінг-стріт не збирається і запевняє, що нічого навмисно не порушував.
Скандал щодо вечірок у резиденції прем'єра може занапастити кар'єру Бориса Джонсона. Дедалі більше депутатів готові висловити йому вотум недовіри, якщо поліція доведе порушення карантинних правил. А чимало політиків дивуються, що прем'єр досі тримається за крісло. Адже навіть без офіційних висновків довіра до нього вже підірвана. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Найдешевша за останні 4 роки. Гривня стрімко втрачає свої позиції буквально щодня. Нині її курс наближається до позначки 29 за долар. І це не ж на жарт лякає українців, які звикли, що слідом за падінням гривні зазвичай іде стрибок цін практично на все. До якої межі може опуститися національна валюта і чи варто бігти в обмінники за доларами та євро? Карина Вакарєва розпитала в експертів. Ціна росте везде. Все дорожає. Як нам обіцяв президент на початку, що у нас все буде окей і тіп-топ. Щось воно якось може у когось і тіп-топ, а у нас і зовсім не окей. Воно й не дивно. Від початку року гривню лихоманить. Зараз в обміннику долар можна купити ось за 28 гривень 85 копійок. Днями цифри на цих табло надто активно почали змінюватися. Курс вітчизняної валюти впевнено перетнув межу 28 гривень за долар і вже наближається до 29. І це стрімке зростання лякає багатьох. Страшний курс долара. Жити ми будемо, як в сказці. До листопада гривня трималася в чудовій формі. Була однією з найсильніших взагалі в світі валют національних по відношенню до долара. Бо ціни на експортну продукцію, зерно, олію та метали зростали. Перераховували гроші в Україну і заробітчани. А ще приємним бонусом стали 2,5 мільярди доларів допомоги від МВФ. Але потім по національній валюті різко вдарило загострення ситуації на Сході. І це не на жарт злякало західних інвесторів. Іноземці продавали гривневі облігації, купували долари і тиснули на курс. Ключові чинники – це психологічний, який викликаний геополітичним фактором. І цей фактор він дуже сильно впливає сьогодні на настрої населення, бізнесу, нерезидентів. Проте в Нацбанку заспокоюють – це тимчасово. Економічних причин для різкого падіння гривні немає. Курс підтримують, продаючи долари з резервів. І така політика не нова. Її дотримуються вже 7 років. Чи є паніка? Немає паніки. Чи може гривня через деякий проміжок часу посилитися? Може. А поки гривню намагаються стабілізувати, українці скаржаться. Із цінами на харчі та комунальні послуги. А заощаджувати вдається? Ні, не вдається. Психологиня зазначає, відкладати копійку на чорний день в українців – звичка, сформована з дитинства. Деньги являються еквівалентом того, наскільки я можу уверенно смотреть в будущее. Різкі движения на уровне падения или даже подъема доллара свидетельствуют о том, что массовое сознание начинает находиться в тревожной ситуации. І ця тривога – пряма дорога до обмінників. Проте такий валютний ажіотаж – не вихід із ситуації. Необхідно віддавати собі відчут, що не тільки долар впливає на нашу життя. Существує ще маса факторів, які також створюють плюси або мінуси в нашій житті. Карина Вакарєва, Павло Лисенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Підйомник, зовнішній ліфт і всі написи шрифтом Брайля. У столиці відкрили сучасний центр комплексної реабілітації дітей і людей з інвалідністю. Одночасно отримувати послуги там зможуть до 40 дітей, а протягом дня майже сотня. Поряд із центром обладнали інклюзивний гральний майданчик. У закладі є відділення діагностики, соціально-психологічної, фізичної реабілітації, сенсорно-інтеграційної та арт-терапії, а також доступні послуги логопеда. Невдовзі такі центри мають з'явитися у кожному районі Києва. Не будемо забувати, що діти – це найважливіше, що у нас є. І турбота про дітей – це одна з самих важливих складових. Ми зробили і відкрили зараз цей центр, який насправді відповідає комплексній реабілітації, він називається, відповідає всім ключовим критеріям і тому, що потрібно дітям для того, щоб реабілітація була ефективною і сучасною.
Серія звірячих вбивств собак під Черкасами. Вже півроку, як місцеві зоохосники знаходять трупи тварин у навколишніх лісах. Чому волонтери впевнені, що це справа рук однієї людини, нам розкаже Станіслав Кухарчук. Анна знову на тому місці, куди б воліла ніколи не повертатись. Тут, у глибині лісу, поблизу села Вергуни, дівчина кілька днів тому знайшла підвішений труп молодого добермана. Ці жахливі кадри зняли того ж вечора. Характерна собака лапами касається землі. Тобто, повісили, ну, спеціально, мучительно. Про страшну знахідку дівчина одразу повідомила в поліцію, але правоохоронці відмовилися виїхати на місце. Тому Анна разом із подругами зняла собаку із зашморгу і поховала. Але оговтатись від побаченого вона навряд чи скоро зможе. Я не стикалася таким. Я ніколи не бачила такої прям відкритої жорстокості. Тобто до людини це якось дійшло, що треба собаку саме мучити. Не просто повісити, бо вона не потрібна, а саме мучити. Це вже шостий випадок за останні півроку на околицях Черкас, розповідає зоозахисниця Влада Руденко. Каже, підвішених собак знаходять зазвичай у глибині лісу. Перший випадок стався у серпні. Тоді молодого хаскі живодер прив'язав і залишив біля дерева на голодну смерть. Все собаки убиты фактически одним почерком, то есть собаки были некоторые просто прибиты к дереву, а некоторые были подвешены. Возможно, человек уже просто, ну, не приносит ему такого удовольствия, уже просто привязать собаку, а он уже пошел на ступеньку выше, и он уже их начал вешать. Скорее всего, что это делает стабільно один і той же чоловік. Якщо це робить одна й та сама людина, то це вже проблема не тільки для тварин, а й для суспільства, впевнена психолог Інна Лук'янець. Від мук тварин цей нелюд отримує задоволення. І де знати, що він обмежиться тільки собаками? Чи буде вона це робити, якщо брати ці маніакальні тенденції далі? Да, тому що тепер треба постійна оця доза оцеї ейфорії. Вона її буде підкріплювати. По крайній мірі, якщо брати психологічну характеристику маніяків, то в них оце є. Після розголосу в соцмережах справою нарешті зацікавилась і поліція. Щоправда, у коментарях правоохоронці небагатослівні. Поліцейські докладають усіх сил та засобів для того, щоб встановити деталі цієї події. Наразі відомості внесені до єдиного обліку і триває перевірка. Якщо живодера затримують, йому загрожуватиме до 3 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Держслужбовці у відпустку, а студенти та школярі на канікули. Так у Туреччині переживають аномальні снігопади, які буквально накрили країну. Через негоду рух транспорту у містах паралізувало. Аби розчистити автошляхи, залучили тисячі одиниць техніки. Більше нам розкаже Владислав Політ. На автошляхах замети і кілометрові затори. Туреччина потерпає від снігопадів. Тамтешні ЗМІ вже прозвали їх аномальними. Мовляв, така кількість снігу просто паралізувала життя турецьких міст, а особливо Стамбула. Там минулої доби випало до 80 сантиметрів снігу. А в Анталії взагалі сніг побачили вперше за майже 30 років. Свою роботу зупинив і головний аеропорт Туреччини, який до того ж є одним із важливих транспортних повітряних вузлів світу. Через хуртовини десятки рейсів скасували, а сотні перенесли. Врешті напередодні ввечері аеропорт таки відновив роботу, а його працівники подякували пасажирам за терпіння. А стамбульські водії розчищають власні автівки від снігу. Їм допомагають комунальники, та попри це люди жаліються, бо ані техніка, ані її кількість до таких снігопадів не готові. Я просидів в авто приблизно 8 годин. Увесь цей час я сподівався, що затори і ситуація на дорогах поліпшиться. Однак сніг і далі йде, стає лише гірше. Я просто застряг у цьому снігові. Намагався розчистити авто, однак усе марно. Я просто залишив машину тут і пішов додому. Водночас чимало жителів Стамбула снігопадам навпаки радіють. Граються в сніжки та прогулюються вулицями. На їхню думку, така погода місту не шкодить, а лише робить його ще гарнішим.
Погляньте, яка краса. Особисто я задоволений, що нарешті настала справжня зима. Раніше завжди так було. До того ж, сніг, як на мене, добре очистить міське повітря. Нехай люди просто гуляють і насолоджуються миттю. За інформацією тамтешніх синоптиків, хуртовини вируватимуть у Туреччині ще принаймні кілька днів. Владислав Політ, телеканал «Інтер». Менше політики, більше кохання. Всупереч пандемії у німецькій столиці готуються до відкриття Берлінале. Хто із зірок, незважаючи на ковідні обмеження, приїде таки до Берліна? І яку картину презентує Україна, знає Тетяна Логунова. У ливарній майстерні сім'ї Нок кипить робота. Часу обмаль. До початку лютого треба виготовити головні призи Берлінале – золотого і срібного ведмедів. За фестивальні статуетки майстри відповідають уже багато років і жодного разу не підвели. Ведмедів виливають із бронзи, а потім покривають шаром із золота і срібла. А за кілька годин до офіційної церемонії нагородження гравірують імена лауреатів. Пандемія коронавірусу диктує свої фестивальні правила. Цьогорічний Берлінале буде значно коротшим, ніж завжди. Триватиме лише 6 днів. Доступ публіки теж обмежать. Кінозали будуть заповнені наполовину. Усіх глядачів попросять показати довідку про вакцинацію чи перенесений ковід, плюс свіжий негативний тест на коронавірус. Це наразі лише плани. Організатори свята кіно попереджають, усе може змінитися в останню хвилину. У разі, якщо, наприклад, істотно погіршиться епідемічна ситуація. Досі не оголосили і списку зіркових гостей, які планують прибути в Берлін. Хто знає, раптом Німеччина запровадить додаткові обмеження на в'їзд, або хтось із заявлених знаменитостей захворіє. Вірю, що це буде Берлінале з гостями, тому що в режисерів, акторів є величезне бажання почути оплески публіки, пройтися червоною доріжкою, поспілкуватися з глядачами. Звісно, усе буде по-іншому з дотриманням правил безпеки. Ми не можемо ризикувати здоров'ям людей. За головні призи Берлінале змагатимуться 18 фільмів. Девіз цьогорічного фестивалю – менше політики, більше кохання. Ніколи раніше ми не бачили стільки історій про кохання. Божевільне, неймовірне, несподіване й п'янке. На фестиваль поїдуть і українські фільми. Документальний «Терикони» Тараса Томенка про життя дітей на Донбасі змагатиметься за перемогу в секції «Generation». А у секції «Панорама» покажуть роботу Марини Р. Горбач «Клондайк» про збитий над Донбасом «Боїнг». Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів. Побачимось.